Ну, а в Україні лютий буває піком зимових розваг. Окрім Карпат, є ще альтернатива. І поближче, за 200 кілометрів від Києва, у Водяниках на Черкащині працює штучно створений лижний курорт. Тут сноупарк, трамплін і три траси із зимових Водяників. Репортаж Ірини Цимбал. Зелена для початківців, синя для досвідчених і червона найскладніша з комплексом трамплінів. Загальна протяжність трас на лижному курорті у Водяниках майже 2 кілометри. Ось ця гірка найпопулярніша. Тут круті спуски закінчуються довгими пологими ділянками. Для новачків це ідеальні умови для навчання. Лижі паралельно на ширині бедер, голеностопи, колені, бедра слегка согнуті, спинка округлена. Володимир Божанов – чемпіон України серед ветеранів. Готує інструкторів не лише в Україні, а й за кордоном. Сюди приїхав і сам покататись, і удосконалити майстерність свого учня. Ну, я працював і на Буковеллі, і на Плаю, везде я працював. Такого склону для учебної, от іменно планування для учебного склону, такого на Україні немає. От там полого все йде. От поставили чоловіка в плужочок, і він на пологах вже починає нормально їхати. На спусках є де розгулятися і новачкам, і любителям поманеврувати. Ширина трас від 30 і до 70 метрів. Уперше тестуватиме тут гірку черкащанка Сусанна. Я взагалі пробувала лише раз на лижах стояти. Я думаю, це місце воно якраз для людей, які починають свій шлях на лижах. На вершину схилу лижників і сноубордистів доставляють два підйомники – бугельний і чотиримісний крісельний. Скіпаси в будні коштують 550 гривень. У вихідні 600. Прокат спорядження для дорослих від 160 гривень, для дітей – 105. У вихідні трохи дорожче. Усе підбирають індивідуально, задля безпеки. Лижа повинна бути по росту чоловіка від підбородка до носа. Тобто важливо кілограми, яка вага людини. Тобто це для безпеки. При тому, коли при падінні людина падає, лижа відлітає, щоб не травмуватися. У комплексі працюють три готелі. Доба проживання від 2000 гривень. Кімнати майже всі заброньовані. Можна поселитись і у приватному секторі поблизу. Щосезону в комплексі відпочивають тисячі туристів. Багатьох приваблює близькість від столиці. Тут, в принципі, непогана альтернатива там з Києва проїхати на вихідні покататися. Робота курорту залежить від погоди. Цьогоріч сезон почали 30 грудня. Завдяки сніговим пушкам ми настрілюємо сніг. Дані схили в нас засніжені практично повністю за рахунок штучного снігу, тому що природа цей рік трошки нас обділила. Накатавшись від душі, можна підкріпитись у ресторанах. Їх на території три. А ще помилуватися краєвидами та дерев'яними млинами, схожими на старовинні вітряки у голландському селі Кіндердейк. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.